На Закарпатті почали працювати офлайн пункти команди підтримки дії із ковід-сертифікатами. Зокрема, пункт допомоги з отримання ковід-сертифікатів запрацював і у Мукачеві. У нас в Мукачевському районі, починаючи з самого початку вакцинальної кампанії, працює три центри вакцинації. Це центр вакцинації в місті Мукачево, в приміщенні адміністрації, у Сваляві і у Ловці. Значить, ці три центри вакцинації координуються нашою адміністрацією Мукачевської, організацією їх роботи відповідно. І от віднедавна поступила пропозиція, цей пілотний проєкт з приводу використання застосунку «Дія». От ми погодилися, щоб зробити такий експеримент в центрі вакцинації, який знаходиться у нас в Мукачевській РДА. Спеціалісти відділу цифрової трансформації, які працюють в РДА для того, щоб надавати ще більш розгорнуту інформацію та допомогу населенню, проходили спеціальне навчання. В області є три пункти команди дії. Це Ужгород, Мукачево і Хуст. Наразі закріплені за нами такі повноваження, тобто по наданню населення ковідних сертифікатів по допомозі населення Мукачевського району. Але безпосередньо наш адміністратор і дівчата відділу безпосередньо мають допомагати людям, які будуть звертатися до нас за даною послугою. В умовах пандемії та можливих обмежень червоної зони ковід-сертифікати стануть перепусткою у більшість закладів нашого краю. Тому розібратися у їх отриманні та використанні потрібно кожному. Є дуже багато нерозумінь серед людей, наприклад, дехто вважає, що юридичну силу має лише паперовий вигляд сертифікату, так що ті документи, які містяться в застосунку дії, що вони не мають сили. От, відповідно, ця людина, яка зараз чергує, вона допоможе розібратися людям у всіх цих питаннях. Пояснити, допомогти, якщо потрібно, і налаштувати відповідно відразу в телефоні. Найбільше звернень за такою допомогою надходить від людей похилого віку. Люди похилого віку не вміють пользуватися і користуватися телефоном. Безпосередньо в наші обов'язки входить то, щоб їм допомогти в даній послузі. Щоб звернутися за допомогою у отриманні ковід-сертифікатів або інших питаннях, що стосуються його генерації у застосунку «Дія», ви можете звернутися у Мукачевську районну державну адміністрацію. Саме мають звертатися на першому поверху у Мукачевську районну державну адміністрацію, 115-й кабінет, відділ цифрового розвитку.